В Ірпені 600-літній дуб Прадуб помирає. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення почала всихати. Місцеві жителі вважають, дуб гине через щільну забудову, адже деякі висотки, серед яких і будинки ЖК «Синергія», звели майже впритул до дерева. Чому насправді вікове дерево опинилося під загрозою знищення, розбиралась Марія Марчук. Віковим дубом жителька Ірпеня Ірина Онищук захоплювалась змалку, але нещодавно вона помітила – дуб-прадуб, який має охоронний статус, гине. Я тут живу і з дитинства ми ходили до кринички, я знаю, що воно тут є. Просто зараз я тут частіше буваю і побачила, що воно дійсно всихає. Ірина вважає, засихати 600-літній дуб почав через активні будівельні роботи та щільну забудову. Його захисна зона в 30 метрів радіусу була забудована. І коріння просто не дихає і гине. І відповідно, як гине там, так гине й тут. Щоб не дати дереву загинути, Ірина почала діяти. Запросила оглянути віковий дуб фахівця культивування та захисту рослин Ігоря Сінгера. Спеціаліст одразу визначив, що заважає дереву. В першу чергу треба переробити ті проблеми, які виникли з благоустрієм, який робився навколо цього дуба. Це треба реанімувати і зняти газонне покриття, яке не притаманне для самих дубів в природних умовах. Врятувати дерево, яке оточили висотки вже рік, намагається і садівник від компанії «Синергія Сервіс» Леонід Ломоносов. Він також вважає неконтрольовану забудову причиною висихання вікового дубу. Коли утверджували план будівництва домів, це повинні були согласовувати з геодезистами і адміністрацією Ірпеня. А не просто взяли. Тут треба, щоб теж учитували, коли підписували документи. Вокруг екологія. Це треба не забувати. Щоб дерево повністю не засохло, чоловік придумав особливу технологію поливу. Ставлю поливочні вертушки, або близі ствола шланг ложу, і треба, щоб земля пропитувалась мінімум до 50 сантиметрів. Тим часом Ірина Онищук написала лист з проханням звернути увагу на порятунок ботанічної пам'ятки природи до Ірпінської міської ради та комунального підприємства «Ірпінь-Зеленбуд». Там про проблему знають, але доглядати за дубом не хочуть. Пропонують лише разову допомогу. «Ірпінь-Зеленбуд» можуть почистити вказаний дуб від сухого гілля лише за вашої присутності з метою уникнення непорозумінь з мешканцями мікрорайону. Обрізати сухі верхівки дуба «Ірпінь-Зеленбуд» збирається восени. Чи не стане їх до того часу ще більше – невідомо. Ірина Онищук сподівається, влада і Зеленгосп все ж звернуть увагу на порятунок 600-літнього дубу прадіда. Мілена Терещенко, Марія Марчук, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».